Привіт, з вами Everdancing. І, дорогі друзі, сьогодні я продовжую серію інтерв'ю з фіналістами нацвідбору на Євробачення 2026. І моїми третіми гостями буде український музичний гурт, сонграйтери, артисти, рівні призери нацвідбору на Євробачення 2025, ну і, звичайно ж, фіналісти нацвідбору на Євробачення 2026, гурт «Молоді». Привіт, це гурт «Молоді». Ми два хлопці з Маріуполя. Ми познайомилися майже 10 років тому, коли вступали на електриків в коледж. На щастя, наша доля надалі не була пов'язана з цією професією, і ми вирішили, що наше життя повинно повністю бути пов'язане з музикою. Тому останні 5-6 років ми створюємо разом. Останні 3 роки ми вже існуємо як повноцінний гурт з серйозною діяльністю, випуск пісень, кліпи, знаєте, де. Ми всю свою музику пишемо самі, повністю аранжування, текст, акорди, і так само пишемо музику для інших відомих українських артистів. Якщо подивитись на всю нашу музику за 3 роки, ми завжди були у пошуку звучання. Ми хотіли, щоб і нас люди знайшли і зрозуміли, і ми залишалися вірними собі. І в якийсь момент, коли ми знайшли своє звучання, ми написали свій перший альбом «Душею та тілом». Випустили ми цей альбом якраз після фіналу минулорічного нацвідбору. Ми на момент подачі заявок в минулому році вже розуміли, що ми хочемо піти на нацвідбір, нам є про що сказати, ми знаємо, як про це сказати. І ось ми зайняли 2-е місце у фіналі нацвідбору. За нас проголосувало дуже багато людей, в нас з'явилися віддані слухачі, почала формуватися якась фан-база, котра нас дуже підтримує, і ми дуже задоволені результатами цього року. І ми зрозуміли, що ми не хочемо на цьому зупинятися, що ми хочемо йти за перемогою, тому в цьому році ми також подали заявку, ми написали сильну пісню, тому чекайте нас на нацвідборі в цьому році. Хлопці, вітаю! Привіт! Хлопці, як ваші справи? Супер! В принципі, зараз просто оця вся підготовка до нацвідбору, вже починаються репетиції повним ходом, і в цьому графіку ми намагаємося встигати на студію, залетіти щось, хоч трошки поробити. Світло вимикають, всюди холодно. Да. Трошки важко, через цю погоду, через постійні відключення, через обстріли, бо треба встигати робити дуже багато роботи, а іноді важко просто вилізти з-під ковдру, бо просто буквально в квартирі 5 градусів. Але ми тримаємо. Це правильно, ви молодці, треба робити своє. Так. Добре, друзі, розпочнемо з бліцу. Поїхали. Журі чи глядацьке голосування на нацвідборі? Глядацьке. Так. Окей. Популярність у TikTok чи Spotify? Напевно, У Spotify. А я у TikTok скажу. Окей, це цікаво. Приспів, що запам'ятовується та чіпляє, чи дуже такі, знаєте, унікальні куплети? Перше. Приспів. Так. Окей. Відкривати шоу, неважливо, чи це нацвідбір, чи просто якийсь концерт, чи закривати? Я за відкривати. Я за закривати. Ні, якщо шоу, то там вже немає. Окей. Соло на сцені, чи щоб були додаткові якісь танцюристи? Соло. Окей. Сцена з величезною кількістю реквізиту, чи тільки ви і ваша енергетика? Більше за енергетикою. Так, друге. Окей. Яка пісня з Євробачення змушує вас танцювати, навіть якщо ви наодинці? Змушує танцювати? Я просто зазвичай, якщо хочу... Я євробаченські пісні переслуховую більше заради якоїсь такої більш... Масштабності такої. Заради емоції, котра така, глибока, не танцювальна. Але Окей. давай. З танцювання було Not You Toy. Така прям. Хай буде, так. Окей, зараховано. Якби ви могли попросити будь-якого артиста, неважливо, чи це з України, чи це з іншої країни, саме з Євробачення, до дуету, кого б, в вашому випадку навіть не дует, а у вас було тріо, кого б ви запросили? Måneskin. Нехай буде так. О, цікавий вибір. Одне слово, яке описує ваш стиль на сцені. Енергія. Енергія. Окей. І останнє питання.
Хто, на вашу думку, є найбільшим конкурентом вашого? Це дуже складне питання, але якщо чисто брати медійний капітал, давайте це буде Джері Хейл. Ми по піснях важко сказати, і ну і в принципі у нас нема такого прям соревновательського вайба. Ми більше сконцентровані не на тому, щоб бути краще за когось, а просто зробити від себе все залежить, щоб було класно максимально. І тому ми не оцінюємо конкурентів, хто сильніше, хто слабкіше. Просто знаємо, що заруба по голосах буде з Джері Хейл і Мана Кейт, і, скоріш за все, навіть з Хаятом, типу, прямо однозначно, тому що це ще буде битва фанатських баз. Так. Ну, це правда, це правда. Добре, хлопці. Переходимо вже, скажімо так, до питань. Скажіть, будь ласка, так. Ви своїм результатом у 25-му році показали високу планку. Тепер ви повернулися у 26-му році, тобто у вас не було великої якоїсь перерви. Скажіть, будь ласка, чи ви не переживаєте? Чи ви, наприклад, знаєте, займете гіршу позицію? Чи є такі, знаєте, якісь очікування від людей, що ви боїтеся, наприклад, щоб не виправдати? Ну, ми цей рік дуже багато працювали завдяки нацвідбору. Ми отримали велику кількість аудиторії, яка почала нас слухати. У нас з'явилося дуже багато концертів. І весь цей рік ми здобували досвід. І я дуже багато бачив в коментарях, що люди відмічають це, що вони кажуть, що видно, що вони набралися досвіду. Ми не робимо ніяких типу очікувань, не робимо ніяких ставок, але робимо все для того, щоб зайняти високу позицію і виступити максимально гарно, достойно і класно. Ось то, ну, типу, якщо ставити якісь ставки, неважливо, це високі чи низькі, можливо, завжди розочаруватися чи о них розбитися. Тому ми просто робимо все заради найвищих, але Ми самі собі очікувань не ставимо. Очікування мають дуже таку неприємну властивість розчаровувати, навіть якщо в тебе все виходить. І звісно, ми віримо в те, що ми робимо. От я би отак скоротив цю думку до такого гасла умовно. Але у людей в будь-якому випадку будуть очікування, чиїсь виправдані, чиїсь невиправдані. Ми не можемо бути відповідальними за це все. Тобто наша задача нести себе, нести нашу думку, нести нашу пісню і шукати відгук в серцях. А в яких серцях воно відгукнеться, ми прогнозувати не можемо. Тут нема синоптиків в такій сфері. Так, погоджуюся з вами. Головне, щоб показати просто такий рівень, щоб ви були задоволені, і це найважливіше було. Добре, друзі, ми вже збиралися для того, щоб поговорити, знаєте, більше про вашу пісню, щоб ви ділилися з моїми глядачами трішечки, знаєте, якимись, можливо, секретами. Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ваша пісня? Тобто, знаєте, яке, можливо, було слово, це, можливо, була якась музика, можливо, це просто якась емоція прийшла до вас, і саме прийшла, скажімо так, до вас конкурсна пісня. Першопочатково сама ідея пісні, вона виникла у Вані десь ще всередині літа, тому що ми розуміли, що нам не те, що не можна, але не бажано заграватися з цією штукою, там зробити просто, наприклад, денсовий трек, щоб качало, було прикольно, тому що, по-перше, ми задали планку емоційності і сенсу своєю заявкою минулорічною і, в принципі, нашою у нас відборі. І окрім цього, Україна має додаткову місію на сцені Євробачення нагадувати людям про війну в Україні, доносити сенси, чим ми тут живемо. І да, є в цьому якийсь розважальна складова у цьому шоу, але якось ми відчули, що це не наша тема, як мінімум цього разу, що ми не будемо просто переводити все в площину розважальну, що от просто щоб сподобалося, щоб було хуково, щоб було типа вау-вау, це прям хіт, можна танцювати, можна кайфувати. Ми все одно на першу
В першу чергу ми звертали увагу на сенси Так. і ставили основною задачею перед собою саме це. І дуже не хотілося повторювати саме себе. Ми теж думали про що співати, щоб це було максимально щиро. І про дім, звісно, дуже багато хотілося сказати, але ми знаємо, як люди би відреагували на це. Це просто одне і те саме, ті самі теми. Да? Тому ми хотіли все одно заспівати про інше. І сама вже тема і ідея пісні народилася у нас пізніше, вже коли ми почали писати текст. А сама пісня почала народжуватися. Я пам'ятаю, Кирил прийшов на студію, він показав просто якийсь там на диктофоні там запис. Він просто грав на піаніно, і йому прийшла в голову цей мотив, який у вступі, і потім після приспіві. Ось І він ще в самому кінці Да. пісні. Ось цей, який. Окей. Да. Він його придумав, показав, сказав, блін, це дуже класно, звучить дуже так епічно, масштабно. І ми почали просто збирати як конструктор. Записали це, потім почали збирати куплет, додавати барабани, рух, типу, і воно так все один за одним вибудувалося. Приспів одразу, в принципі, придумався як є, але без тексту, просто мотивно. У нас там на перші демки там був просто голос, який просто на співав, типу там на типа було таке. А далі вже почали на це вже писати текст, і це було трохи важко, бо дуже мало складів, а треба вкласти багато сенсів. Звичайно. Українська мова, вона в цьому плані доволі як задача з зірочкою написати, тому що англійською ти коли пишеш, в тебе дуже багато односкладових слів, двоскладових слів. Українською, якщо ти ще хочеш закласти якісь сенси в це, то пошук слів, він буває затягується прям годинами. От просто одне слово якесь, типу, котре можна вставити. Ти розумієш, що по сенсу сюди нічого не влізе, тобі треба міняти сенс строчки всієї, і це такий конструктор. Тобто є якісь технічні складові в творчості, котрі не дуже схожі на творчість. Але от ми цей конструктор збирали і зібрали. Окей, тобто ви зробили пісню під нацвідбір. Чи це була пісня така створена просто для вашого, наприклад, альбому, а ви її вирішили виписати на нацвідбір? Як це було? Ні, ми і минулого року, і цього року, і навіть перший раз, коли ми подавали заявку в 22-му і не пройшли у лонглист, ми всі рази писали пісню конкретно для Євробачення, тому що це трошки не наш формат того звуку, до котрого ми зараз дійшли. Він у нас більш легкий поп, я би сказав. Ми все одно залишаємося, якщо якось окреслити нашу пісню саме стилем, то це залишається поп, але він такий, не знаю, пауер-поп, як це називати, але от кудись в цю сторону. Це велика робота, масштабна робота, і пишучи пісню на Євробачення, ми враховуємо, що ми хочемо, щоб наша музика мала відповідний до шоу і цієї події масштаб. Тобто, щоб воно відповідало великій сцені, воно відповідало всім ось цим великостям, пов'язаними з Євробаченням. Розумію, цікава відповідь. Слухайте, крім питань, я до вас підготував такий маленький інтерактив. Це буде таке колесо. Тут є питання і номер питання. Знаєте, спеціально для вас. Ми будемо його крутити. Ну, звичайно, в тому випадку інтерв'ю онлайн, то я його буду крутити. І буду питати тема і питання, які я підготував саме для вас. Ну і подивимося, що зараз випаде. Добре. Тема називається «Всередині артиста». Питання номер 5. А отже, добре, відразу переходимо до нього. Добре. Питання звучить так. Що вас заспокоює перед виходом на сцену? Напевно, тільки впевненість у тому, що ти робиш. Тобто, мені дуже важливо себе протрезвіти для того, щоб сенсами того, що я ж все знаю. Я все зроблю чітко, я робив це мільйон разів, я підготувався. Бо, якщо я стою, я хвилююся, то я повинен зрозуміти свій глибинний страх. Чого я боюся? Якщо я боюся облажатися, я 1000 разів згадаю, як я це практикував, і мені від цього легше. Тобто треба просто мати впевненість, яка вибудовується всередині себе саме практикою.
Угу. Я б не сказав, що мені оце розуміння допомагає. Мене більше зазвичай трусить перед виступами. Угу. Виступ на нацвідборі і це конкурс. І виступ на концерті це зовсім різні речі. І я почав в цьому році практикувати таку тему перед концертом, що я собі створюю якусь умовну тишу, наскільки це можливо. Тобто так, щоб конкретно зі мною в цей момент там, за півгодини до виступу ніхто не розмовляв, не казав там якісь слова підтримки чи щось таке. Перепрошуємо. Звісно, ціную всю цю підтримку, яку мені дають близькі люди, команда. Але от в моменті перед виступом мені хочеться сконцентруватися на собі, на тому, що я зараз буду співати, на сенсах, на тексті, на мелодіях. Я, можливо, там проганяю собі пісню в голові. І я от морально готуюся, тобто, щоб зараз це було наповнено ще і енергетично, щоб я зміг це віддати. Щоб змогти це віддати, мені треба це в собі закумулювати. І буває, що от перед виступом в тебе не дуже багато часу, там, знаєте, ось вранці прокинутися, помедитувати, сходити на прогулянку, подивитися на пташок, послухати ще в навушничках пісню і всяке таке. Зазвичай це типу місілова. Ти прокидаєшся, тобі треба їхати на чек, в тебе перевдягання, в тебе примірка, потім дуже швидко грим, тебе гримують. Під час цього до тебе підходить, там, наприклад, твій піарник, ви обговорюєте якесь інтерв'ю, котре треба було там дозаписати, а ось на це питання давай відповідай мені, я зараз його буду переводити в текст, скидати, і ось отак от завжди все ось так от. І тому от в цій метушні завжди треба знайти час, от зібрати все докупи і підготуватися безпосередньо до виступу, тому що це в моменті це найважливіше. І я зараз кажу конкретно за концерти, але от зараз в цьому році я буду перед виступом на фіналі нацвідбору робити те ж саме, і потім вже підготувати себе фізично. Це прям попригати, повідтискатися, щось фізично, коротше, тіло теж в цей процес включити. Тому що ти там сидиш, ходиш там, але ось перед виступом тобі треба включити мозок, включити тіло. І от дихання реально допомагає. Ми зазвичай за кулісами, от прямо перед концертом, ми один одного отак от, типу, потрусили, там плечики розмяли, типу, кулачками так само по плечам надавали, і такі, все, давай. І ти, по факту, ти наганяєш адреналін в кров. І от через те, що там подихав ще глибоко, ще заповнюється мене все киснем, і ти от включений. Це от найважливіше. Включитися, щоб і емоційно, і сенсово прогнати через себе пісню, чи якщо це концерт, то всі пісні, матеріал, який ти зараз будеш давати людям, щоб це не було щось беземоційне, ненаповнене, голе. Тобто вже якби перед сценою, скажімо так, розігнатися і мати вже такий павер. Так, так що одразу вийти і на перших піснях не розкачуватися, а одразу почати з першої пісні, як з останньої. Ну і повертаючись до самого питання, тоді виходить, я не намагаюся себе заспокоїти перед виступом. Я вважаю, що хвилювання – це природньо, тому що це не страх, як на мене, це просто от якась відповідальність, котру ти відчуваєш, що от ти хочеш, щоб все було класно. Я-то головою розумію, що воно все буде класно, але багато чого від мене залежить, і я от просто не намагаюся це якось затушити, задавити. Я намагаюся перевести це навпаки от в якусь рушійну силу. Тобто ось всі ці фізичні активності, вони допомагають ось цей тривожний стан перевести просто в розігнаний. Тобто, да, мені неспокійно, в мене чуть-чуть там збите дихання, я там відчуваю якісь процеси в тілі, але я розумію, що це природне. Тобто я себе там умовно спортивно підготував до цього. Ну так, це було б дивно, якби ви виходили на сцену і, знаєте, вам було б взагалі нічого не відчували, ніякого стресу, це було б дивнувато, якщо чесно. Тому погоджуюсь з вами. Добре, хлопці, розкажіть, будь ласка, що ви вклали саме, знаєте, в не текст пісні, а саме в назву Legends? Що для вас означає саме це слово? Ну, легенди – це ті самі люди. У всіх вони, у кожної людини ці легенди – це щось особливе, і це якісь свої люди. Це люди, яких саме ми заклали
яких нема з нами. Нема з нами, можливо, фізично, можливо, нема просто поряд, можливо, вони просто далеко, але їх сила, їх слова, які вони колись тобі казали, воно завжди живе в твоєму серці і допомагає тобі йти далі. Тобто ти прокидаєшся зранку, і ти згадуєш все своє життя, ти згадуєш людей, які були колись з тобою поряд, людей, з якими ти хочеш зустрітися, ти згадуєш все, що вони тобі казали, все, що ви робили разом. І ця їх енергія, яку колись вони дарували тобі, живе в твоєму серці, вона в тобі пульсує і допомагає тобі йти далі, рухатися вперед. Окей. І тобто це головний меседж самої пісні, чи в самій пісні ще якісь є меседжі? Ні, це основний. Це от основна ідея пісні, котра першопочатково з'явилася, і з котрою ми працювали вже ну, от з розумінням, про що ми цього року хочемо сказати. Окей. Да, все, Розумію. все інше, там і другий куплет це якесь окреме звернення. Ми дороблювали пісню вже після подачі заявки. Ми додали в неї особистої історії, тому що казали, що вона якась дуже загальна, що хочеться от відчути якусь більш таку ощутимою Ну, тобто емоцію. історію близькість, можливо, якусь інтимні, ну, розумію. Так, щось, що можна буде пропустити через себе, і тому, якщо ми зрозуміли, що якщо особисте, то треба ну прям реально особисте. Мгм. Так як ми поспіваємо про людей, котрих з нами нема, я одразу почав представляти образ батька в голові. В мене батько зник безвісти в 22-му році, і ці умовні якісь легенди, про котрих ми співаємо, вони одразу набувають значення. Тобто це конкретні люди, котрих ми втратили, але які залишили свій слід в нашому житті, і котрі цим світом нам допомагають, от як вже Ваня сказав, рухатись далі. І в мене ще друг загинув на початку повномасштабної війни в Маріуполі. І от це вже конкретні образи. Коли ми знімали кліп, я конкретно думав про конкретних людей. Тобто я розумів, до кого я звертаюся і яке я світло шукаю. От наша строчка «Як знайти твоє проміння в цій темряві». І це конкретне звернення до конкретної людини вже. І це не просто гучні слова для збірного якогось образу, а це вже якась особиста історія, котру легше проживати. Розумію. В якійсь мірі. Ну, я б не сказав, що це дуже легко, але це можна пропустити через себе. Ну, звичайно, звичайно. От якби легенди, знаєте, це не просто невідомо про яких людей, це саме навіть про близьких, так як ви говорите, про втрату, наприклад, навіть якогось батька чи друга. Окей, це глибоко, це глибоко. А скажіть, будь ласка, чи є якийсь такий, знаєте, кульмінаційний момент, який кожного разу, як ви, наприклад, його співаєте, або, можливо, це для вас мелодійна якась частина, що ви її проживаєте кожного разу по-новому? Або, наприклад, який рядок з пісні, або, можливо, саме якась конкретна частина пісні? Ну, сама емоційна частина це, напевно, другий передприспів, так? Там, де хор співає Legends Never Fade Never Gone. І... Ну, це, от, якщо в тебе так, то так. І в мене, напевно, от саме весь другий куплет. Ну, я не можу весь другий куплет назвати кульмінацією, але оце частина пісні, котра от якось так повелося, що от я при виконанні її найбільше якось відчуваю. В ній якась така претензійна емоція, є звернення, є питання, і от я його якось по-особливому відчуваю. Розумію, цікаво. Ще буде один маленький інтерактив, так само, тільки тут ми будемо крутити тільки номерки. Називається тема «Що, якщо?». Зазвичай на Євробаченні відбуваються дуже різні ситуації. І артисти іноді не знають, що робити. А отже, добре, маємо питання під номером 9. Звучить для вас так. Під час фіналу починає тріщати у вас в навушниках. І це вже фінал. На Євробаченні ви вже. Які ваші мають бути миттєві дії? Що ви будете робити? Один навушник скинути. Окей. З навушниками постійно якась фігня відбувається, насправді. Це не тільки на фіналі Це Євробачення. постійно, да. На всіх концертах дуже часто, особливо коли ти не зі своїм звукачем працюєш, на якомусь майданчику, де просто наймані працівники,
Це я не знаю, чому так відбувається. Тобто я не хочу ставити там під сумнів чиюсь професійність, але це от якось так постійно відбувається. Насправді так було навіть вчора на припаті. Ми налаштувались, був чек. Я попросив прибрати всі ефекти з вух, щоб в мене був чистий голос. Мені баланс голосу і музики сподобався. Я чую добре музику, але голос на передньому плані. В мене хороший контроль, все на місцях. Я виходжу на сцену і в мене все летить. Рівера, ділеї, все в ефектах. І от зазвичай в таких ситуаціях просто треба знімати навушник один Мгм. і контролювати навколишнє все конкретно. Зрозуміло. Просто от вухом. Навіть якщо в тебе нема нормальної моніторингової системи на сцені, як, наприклад, це буде на фіналі нацвідбору і на самому Євробаченні, там одразу портали в сцену, портали йдуть в зал, і ти максимум чуєш відлуння якесь зі сцени. Але якщо в тебе починають вже тріщати вуха, то тобі одне вухо навіть через тріск, воно тобі потрібно для того, щоб ти чітко розумів таймінги, як в тебе йде музика. Так. Навіть якщо вона буде запирати чи щось з нею відбуватися, ти все одно будеш нормально орієнтуватися. А вухо один навушник знімаєш, і другим вухом ти чуєш навколишнє середовище і чуєш конкретно свій голос, і вже от таким чином це контролюєш. А ще скажіть, хлопці, такі будуть останні питання. Дивіться, дуже часто таке було, і було таке в Джамала, якщо ви пам'ятаєте. Вибігає хтось на сцену. Неважливо, чи це зроблено з таких політичних причин, чи це просто хтось, наприклад, п'яний, наприклад, або протестують. Що робити в такій ситуації, коли вибігають, щось починають чи мікрофон забирати, або з плакатами починати для камери На ходять? щастя, є охорона, яка дуже зазвичай гарно працює, тому тут важливо просто, мені здається, таких людей трошечки намагатися обійти стороною, бо ми ніколи не знаємо, які у них наміри, да, і що в них там при собі є. В ніякому разі не агресувати, звісно, в ніякому разі ніяк там не конфліктувати. Ну я б, наприклад, намагався просто зробити так, щоб ця людина до мене не наблизилася. Тобто, якщо він не йде на мене, я би просто якось так от хоп-хоп-хоп, щоб він просто постійно десь хотів, але не міг. І я впевнений, що охорона протягом там 10-5 секунд, то вже Так, звичайно. вирішили. Якщо це конкретно під час шоу, то продовжувати шоу. Так, звісно. Ну, продовжувати робити свою справу, співати, грати і Це Тобто, навіть якщо це якась хореографія, там можна змінити малюнок, там відійти назад, відійти вперед, відійти в сторону, але продовжувати працювати. Тому що якщо це якийсь концерт, навіть там великий концерт, різні ситуації були. Я бачив великі нарізки з великими артистами, котрі виступають, як вони реагують на те, що до них люди вибігають. Хтось починає скандал, хтось там, фанати бувають, вибігають, просто там, полізти до тебе обійнятися. З великими артистами це, звісно, відбувається. Там вже завжди на твій розсуд. Тобто, якщо тобі вистачає твого внутрішнього тепла, щоб з ним поділитися, можна просто обійняти фаната і відпустити його назад в зал. А хтось там мікрофонами кидається, я бачу, хтось взагалі бив фанатів, там хтось до когось вискочив. я бачу даже. І якийсь, я не знаю, це якийсь репер, я не шарю, який саме, це якийсь француз ніби. А він, я прям бачу, він просто такий відходить на один шаг, повертається, бам! І потім вже охорона його забирає зі сцени. Не наш почерк, якщо чесно, але буває у всіх різне. У нас таких ситуацій не було, і тому як би ми зреагували в процесі концерту, невідомо. Зазвичай ми зводимо все в такий, плюс-мінус гумор, без прям жорсткого негативу. І якщо це конкретно виступ конкурсний, якщо це фінал нацвідбору, якщо це виступ на Євробаченні якийсь вже там на великих сценах, то просто продовжувати шоу і сподіватися, що тебе омине якась біда. Напевно, так. Це правда. Добре, друзі, я запитав учасників дитячого Євробачення, які представляли Україну, щоб задали питання вам. І Артем Котенко хотів задати вам питання. Тому, дорогі друзі, саме буде від нього питання для вас. Привіт! Я Артем Котенко, представник України на дитячому Євробаченні 2024. Передаю вітання каналу Євроденсинг.
І моє питання саме до тебе таке. Уяви, що через рік після Євробачення тобі зададуть питання, чи варто було йти на нацвідбір? Якою б ти хотів, щоб була б твоя відповідь і чому? Напевно, хотілося б сказати, звісно, треба було йти, бо зараз, дивіться, у нас світовий тур, все дуже класно, ми виграли Євробачення і дуже класно представили Україну, зробили тур, зібрали купу коштів для наших військових, і все дуже класно, підйом, і все прям м'яга класно. Окей. Ну так, це прям в мене була більш прагматична відповідь, але вона все одно звучала так. Ми не жалкуємо про те, що ми робимо. 100%. В незалежності від результатів, в нас було багато релізів, котрі, ну, я б сказав, провалилися, котрі не знайшли слухача, котрі не набрали на стрімах переглядів, прослуховувань. І це все шлях, це все досвід. І так само з нацвідбором це неймовірний досвід. Це дуже класна закалка тебе як артиста, тому що ти працюєш в таких жорстких умовах. Є короткий такий строк, за котрий тобі треба зробити дуже багато всього. Все підготувати, зняти кліп, займатися промоушеном, займатися соцмережами, щоб люди не втрачали тебе з виду. І от все це ти робиш. Так, це стресово, це іноді складно, але після цього є відчуття, що ти проробив дуже гарну роботу. І знову ж таки, в незалежності від результатів, тому що навіть не отримати якийсь фідбек, це теж результат. Це щось, що тобі дає розуміння, що ти робиш так, що ти робиш не так, і куди тобі далі з цим рухатися. Звичайно, досить В має будь-якому бути. випадку ми не будемо ні про що жалкувати. Так. Ну, хороша відповідь, з вами. І, дорогі друзі, це таке вже останнє. Я попросив своїх підписників задати вам питання. Тобто, щоб запитали люди у молодих. І вибрав 2 коротких питання, що дуже цікавило людей. А отже, перше. Порівняйте, будь ласка, досвід роботи з Тіною Кароль і Джамалою в рамках нацвідбору. Які плюси, мінуси або просто різниці? Це різне. Да, це Я реально б сказав, різне. що це реально різне. Ми не можемо сказати, що, наприклад, Тіні було там все одно. Ні. Просто так якось повелося, що в нас комунікація не була прям активна. Вона була активна на моменті. І не була навіть прямою. Тобто з Тіною ми напряму жодного разу не спілкувалися там в переписці, там Ну, тільки 2 рази виходить, там, да, що... тільки через пошту ми переписувалися, там скидували пісні. Там, Ну і чи- один зум був. Да. Ми коли доробили пісню, ми відправили, вона ще не була зведена, і потім дозводили, вона набула іншого вже звучання. Але от ми виступали ще зі старою версією на прослуховуваннях. Після цього Тіна сказала, давайте, коротше, приберемо ту частинку перед другим куплетом, ви її не чули, тому що її у підсумку не було. Угу. І в нас там був останній приспів на зміненій гармонії. Об'єктивно зараз він звучить дико. На той момент нам здавалося, що це цікава ідея. І все, оце все. Тобто ми прокомунікували по цьому моменту, ми це виправили і далі вже займалися своїми умовно справами. Ми самі ми готувалися вокально, готувалися по номеру і якось не знаю, не шукали підтримки в цьому. А Я би отак от В сказав. цьому році Джамала дуже багато з нами спілкується, причому напряму. Дуже багато у Кирила з нею було спілкування з приводу вокалу, дуже багато було зустрічей з приводу вокалу, з приводу там просто взагалі того, як ми вчилися на сцені, типу і так далі. Дуже багато вона передає досвіду виступу, тобто комунікація більш така щільна, більш плотна. Що насправді прикольно, і мені здається, що ми через це покращимося і досягаємо більших результатів. Не можу сказати, що з Тіною Кароль було не так. Можливо, просто у інших учасників було з нею більше комунікація, а до нас просто було менше, у нас було менше правок і так далі. Да? А в цьому році ми прям дуже плотно працюємо, і це приємно. Да, тому що в цьому році були і претензії всякі там по вокальним питанням, були правки по пісні, було багато всього. Джамала доволі прискіпливо
ну, прискіпливо, я не знаю, чи це правильне слово, але отак от скрупульозно, дуже детально от розглядає всі моменти, пов'язані з піснею, для того, щоб ми разом досягли кращого результату. Тому Мгм. от ми можемо сказати про цей досвід так. Окей, Не ну ми можу його сказати, плани. що Тіна була менше залучена у всі процеси, просто Мгм. конкретно ми до неї менше зверталися. Розумію. І останнє питання. Не замислюючись, кожен з вас, скажіть, будь ласка, 5 слів, які асоціюються у вас з Маріуполем. Море. Е, Захід. У мене насправді слово мир. От я згадую такий теплий, приємний Маріуполь, дуже мирний, спокійний. Угу. Ну от я спокій, так, хоч, напевно, би сказав. Окей. І ми тоді не замислювалися, я конкретно можу за себе сказати, я не замислювався про що таке мир, що таке війна. Тобто просто ну от ти живеш і все. Але от останній мій рік такий якраз він був найсвідомішим моїм роком в Маріуполі, коли я багато про що думав, багато чого переживав. Угу. І от в мене море це було не просто про краєвиди, це було про спокій. Це було моє місце сили. Я приходив дуже часто ввечері, іноді вночі. Бувало просто з чашкою чаю. Я жив останні 3 місяці прямо от біля моря. І от, напевно, да, спокій добре би описував там останній мій рік в Маріуполі. Угу. Розумію. Розумію. Тобто для вас це Я. більше, ніж просто море. П'яте. І дім. Так. Розумію, розумію. А ще, друзі, скажіть мені, будь ласка, давайте ще одне таке додаткове питання. Пройшло вже 24 години, як вийшли пісні. Що ви хочете, щоб люди саме під час прослуховування вашої пісні не просто, знаєте, почули, а саме відчули? Напевно, хочеться, щоб люди, коли слухали пісню, вони одразу відчували образи конкретних людей, щоб вони проживали це, щоб вони ще раз згадали про людей, яких нема поряд, і щоб ці емоції, я вірю і сподіваюся, що це хороші емоції, вони їх наповнювали. І моменти, коли можливо їм буде і було важко, то щоб вони мали сили і йшли вперед. Щоб це було щось тепле і приємне всередині серця. Пісні дуже сильно розкриваються, коли ти знаєш про що вони, і тоді текст для тебе розкривається по-іншому, емоція закладена вокальна, вона теж для тебе розкривається по-іншому. І я таке практикую. Я от про деякі пісні, коли щось дізнаюся, я їх потім переслуховую, там іноді з відкритим текстом, якщо я щось там не дочув, не зрозумів, для того, щоб це для мене стало якимось досвідом прожитим, а не просто прослуханою піснею. І, звісно, нам, як артистам, котрі вкладають багато в музику, хотілося б, щоб люди оцінювали не тільки вухами, а ще й проникалися історією, тому що це теж дуже важлива складова. Тому от хотілося б, щоб не почули, а відчули конкретно, що вони проживають від цього, і яка історія, чи які люди в них пов'язані з цією піснею, і тоді все грає іншими красками. В нас з Майсі так само було, що не всі жили в Маріуполі, не у всіх у місті було море, але всі за ці 3 роки повномасштабної війни, хтось навіть раніше, прожили це. Хтось втратив своїх людей, хтось втратив свої дома, коли ми почали втрачати території, не починаючи з 2014 року. Люди дуже багато залишалися без свого дому. І тому той сенс, котрий ми закладали, що море – це от в нашому випадку це просто дім, це відчуття дому всередині. І от тому ця історія багато кому зрезонувала. Дуже хочемо, звісно, щоб пісня в цьому році теж мала такий глибокий зв'язок зі слухачем. Я бажаю вам удачі.
На цьому акценті будемо закінчувати. Щиро вам вдячний, хлопці, що доєдналися, що нам більше розповіли про цю пісню. Я думаю, що глядачі більше дізналися про цей трек, тому що за першим прослуховуванням дуже важко, знаєте, розуміти всі сенси, розчитати, скажімо так, між рядками, про що йдеться в пісні. Тому я радий, що ви пояснили нам і більше розповіли. І, дорогі друзі, звичайно ж, я вам бажаю удачі на самому відборі, щоб у вас все склалося так, як ви хотіли, і щоб ви просто, знаєте, насолоджувалися тим часом. І знаєте, хоч яким би він був стресовим і буде дуже сильно працьовитим, але я сподіваюся, що все у вас дасть так, як ви хочете. Ну і звичайно, дорогі друзі, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо вам сподобається це відео. І, звичайно ж, напишіть, будь ласка, приємний коментар молодим. Це їм дасть більше наснаги, віри в себе, ну і, звичайно ж, краще виступити у фіналі самого нацвідбору. А з вами був Everything Sing, Дякуємо. молоді. Щиро вам хлопці ще раз дякую і па-па.